Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Наша тема сьогодні ввечері це одна людина Іван Хреститель. І згадайте, що сказав Єшуа, коли казав про Івана. Він сказав між народженими від жінок, природним чином не було більшого над Івана Хрестителя. Отже, одне з питань, яке ми маємо собі поставити, таке: що зробило Івана таким великим? Що таке бачив у ньому Єшуа, Ісус із Назарета? Через що він сказав такі слова? Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною «Євангелію від Матвія. Чотирнадцятий розділ: зазвичай, коли кажуть про Івана Хрестителя, ми думаємо про те, що він їв особливу їжу. Також і одягався він унікальним чином. І не лише це. Хоча письмо каже, що він був зі священників, він не служив у Єрусалимі. Чому так? Через розбещеність, яка панувала в місті та в керівництві. Як серед римлян, так і в Сенедріоні, єврейському уряді. І де був Іван більшу частину часу? Він був у пустелі біля річки Йордан. І чому він по перший насамперед відомий? Майже щоразу, коли він згадується в письмі, ми кажемо про нього як про Івана Хрестителя. А коли ви чуєте термін хрещення, що спадає вам на думку? Правильна відповідь покаяння. Іван закликав людей до покаяння. На жаль, сьогодні про покаяння не кажуть скільки слід. У багатьох місцях воно просто ігнорується. Насправді, я ось думаю, що якби Іван жив сьогодні, за наших часів, то чи зміг би він одержати роботу проповідника у якійсь престижній церкві? Я гадаю, що Івана відкинули б через силу його слів, через присвяту, якої він вимагав, через його головне послання про покаяння? Зрозумійте ось що. З погляду письма є взаємозв'язок між покаянням та слухняністю. Коли людина кається, вона кається за неслухняність, за неслухняність, яка проявляє себе в гріху. І коли людина приносить гідний плід покаяння, вона виконуватиме Божу волю. Вона ходитиме в слухняності. Цілям бога отже, це хрещення покаяння було закликом до слухняності. Згадайте, що сталося, коли сам Месія був занурений у воду Іваном. Був голос, коли Месія, будучи охрещеним, вийшов з води. Ми знаємо, що цей голос вигукнув. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Для чого? Що ж, хрещення Єшуа мало мету продемонструвати його небесному батькові слухняність, що він піде до Єрусалима, що він виконає справу, заради якої батько послав його в світ, а саме померти на хресті, бути похованим, і третього дня воскреснути, і згадайте, що сказав Павло? У шостому розділі послання до римлян ми були поховані з Месією у подобі смерті, і схожим чином ми будемо разом з ним у Воскресінні. І все це знаменує одне: як Месія був слухняний волі батька. Такі справжні покаяння, розуміння справи Месії виробляє в нашому житті слухняність. Звичайно, спасенні ми не нашою слухняністю, ми спасенні благодаттю, заснованої на справі Месії, на тому, що Він зробив на Христі, на пролитті Його крові. Але, прийнявши цю благодать вірою, не зробіть тут помилки ми покликані. Приносити гідний плід покаяння. А що це означає? Це означає бути слухняним Божій волі, виконувати її. З цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 14 розділ. Євангелія від Матвія, розділ 14. І зауважте, як починається перший вірш. Ми читаємо того часу, і щоразу, коли ми чуємо вислів того часу, треба поставити запитання: про який час ми кажемо? Який контекст? Що сталося? І ви пам'ятаєте, що Єшуа був у своєму місті? Назареті? І наприкінці тринадцятого розділу. Щось сказано через їхню невіру. Згадайте, що я сказав у висновку минулого заняття, що фраза невіра буквально означає проти віри. Це не означає, що вони не розуміли, що таке віра. Це означає, що вони були проти віри, і з цієї причини Єшуа не вчинив багатьох див. Вони не стали свідками сили Єшуа. І коли ми кажемо про невірність, коли ми кажемо про невіру, ви знаєте, що має спадати нам на думку. Що ж, знову подивіться на наш текст. Євангелія від Матвія 14, 1. Це приклад невіри. І коли людина проти віри, і про кого я кажу? Отже, тут сказано, того часу прочув Іро-4-власник, отже, він керівник. Він керував однією з чотирьох частин Ізраїля. Ірод мав великий вплив. Він був важливою людиною. І послухайте, що про нього сказано. Прочув ірод чотиривласник, чутки про Єшуа. Він почув про те, що Ісус робив про його могутні справи, про дива, про потужне вчення. Про те, як він впливав на людей для Божого царства і подивіться, якого він дійшов висновку. І знов таки ми не кажемо про Ірода Великого. Він вже давно помер. Ми кажемо про людину на ім'я Ірод чотиривласник. І в нашому тексті сказано подивіться зараз другий вірш. і сказав своїм слугам це Іван Хреститель. Зрозумійте ощо. що. він каже коли чує про те, що хтось робить великі речі, речі царства каже про царство, про навернення до Бога. Бо зрозумійте, о що послання єшуа було тим самим. Що й послання Івана Хрестителя, що сказав Іван, коли стояв біля річки Йордан? Він сказав: покайтеся, бо наблизилося царство небесне. А коли Єшуа почав проповідувати, яким було його перше послання. Подивіться, ми це вивчали кілька місяців тому, від Матвія 4,17. коли Єшуа сказав ті самі слова: покайтеся. Бо наблизилося Царство Небесне. Отже, Іван та Єшуа мали те саме послання про покаяння. Але знов таки сьогодні про покаяння ми чуємо не часто. Ми не чуємо багато послань, які приносять викриття, які вказують на гріх. Це не популярно, це не те, що приємно людям. Таке послання не збере стадіон. З таким посланням не продаси багато книг. Так, це так. Але таке послання бажане Богові, бо Бог закликає людей до покаяння. І якщо ви не живете життям покаяння, тобто не відвертаєтеся від гріха. Не пристаєте до Божого Слова, тоді ви не будете бажані Богові, ви не будете в Його волі, ви не будете людиною, яка чує провід Святого Духа. Отже, Ірод почув про слова та справи Єшуа. І що він сказав? І сказав своїм слугам: це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес. Дуже важливо із мертвих воскрес Воскресіння. І щоразу, коли ми бачимо в письмі посилання на Воскресіння, що має спадати нам на думку? Відповідь Боже царство є в письмі нерозривний зв'язок між Воскресінням та Божим царством. Коли Єрод почув про те, хто каже, навчає про царство, робить справи царства, приносить порядок царства в життя людей, справи відновлення, він знав, що Іван казав про царство, і зробив неправильний висновок про те, що Єшуа, це Іван Хреститель, який воскрес із мертвих, і подивіться на наступну фразу. І тому запитання, яке нам слід поставити, бо, між іншим, вислів тому в оригіналі емфаматичний, що означає, що автор був натхнений відзначити цей вислів. Цю фразу тому. Чому тому? Іван зайняв позицію, і ми побачимо це з усією безсумнівністю. Це не питання для тлумачення. Справа не в тому, як гадаю я або інші люди. Текст явно підкреслює, що на думку Ірода, виробило могутні сили в Яшуа. Про кого Ірод помилково думав, що він Іван Хреститель, який воскрес із мертвих. Що ж, ми скажемо вам, що це, але подивіться, яким був результат. Подивіться на кінець другого вірша. Тут слово сила стоїть у множині. і каже про силу робити великі речі, про дивовижну силу робити великі справи. Ірод каже через цю силу. Ці великі справи робляться в ньому. Він гадає, що в Івані хрестителі, але насправді це Єшуа. А чому Ірод так гадає? Подивіться третій вірш. Бо Ірод схопив був Івана. Чому? І те, що він схопив, означає, що Ірод заарештував його, і ми знаємо кінець цієї історії. Але продовжуємо читати бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю. Чому? через Іродіаду, дружину. Іродіада раніше була дружиною Пилипа, а Пилип був братом Ірода чотири власника. І ось ключовий момент згідно з Божим законом та Божими заповідями, інакше кажучи, згідно з Торою, Одружуватися з невісткою іродові було не дозволено. тобто заборонено. Хоча він і був могутньою людиною, йому було заборонено брати за дружину невістку. Продовжуємо читати. Подивіться кінець третього вірша. Боже слово каже. Бо Іро схопив був Івана і зв'язав його, і посадив у в'язницю через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо до нього Іван говорив хто казав Іван, бо до нього Іван говорив це четвертий вірш. Не годиться. І тут ще одна емфатична фраза, яка? Тобі. Отже, Іван Хреститель. Каже цій могутній людині, правителеві під владою римлян, який користується їхньою підтримкою. іван каже йому не годиться тобі мати цю жінку. колишню дружину твого брата, Це не дозволено, згідно з законом Мойсея. Отже, Зверніть увагу. Чи бачите ірод міг сказати, але я люблю її. То й що? Я вірю, що вона моя доля? То й що вона задовольняє, вона доповнює мене? Ні, це не Божа воля. Ірод міг навіть сказати Бог сказав мені, що це та сама жінка для шлюбу. Неважливо, що там міг сказати ірод, усе це спекуляції, і воно не має значення, бо не могло бути обставин, слів або подій, які спонукали б Івана Хрестителя сказати ця жінка дозволена цьому чоловікові. Розумієте, в рабинському одруженні. Перше, що каже, що поєднує рабин, і є благословіння, яке йде разом із цим, яке рабин, і не лише він, а й комітет, у сьогоднішньому Ізраїлі місцева рабинська асоціація перевіряє пару. І перше твердження, яке промовляється в одруженні під шлюбним балдахіном купою, благословений Господь Бог Ізраїля цар Всесвіту за те, що ця жінка дозволена цьому чоловікові. А якщо не дозволена, то далі нічого не буде, і одруження не може відбутися. На Івана Хрестителя не впливала влада, не впливав авторитет уряду. Ось що зробило його великим. Ось чому Єшуа сказав між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя. Він перебував у згоді з письмом. він був вірний Божому Слову і дозвольте мені дещо вам сказати: якщо ваше життя не відображає таку саму присвяту письму, ви не житимете так, як до вподоби Богові, і ви не переживатимете керівництва, проводу Святого Духа в вашому житті, і не матимете благословінь від Бога. Ви можете мати світський успіх, але благословінь від Бога ви не матимете. Знову подивіться четвертий вірш, бо до нього Іван говорив. Не годиться тобі її мати. З Цієї причини тут сказано. Хотів ірод смерть заподіяти йому, тобто Іванові Хрестителю. Та боявся народу бо того Івана Хрестителя за пророка вважали. Отже, безліч народу всі люди дивилися на Івана. І бачили його спосіб життя, чули його слова, бачили за його одягом, яким він був покірним та яку він практикував самовідданість за тією їжу, яку він їв Отже, люди, народ вважали його за пророка. Тепер подивіться шостий вірш а і це означає на контраст усьому, що ми бачили Ірод щось зробив, був його день народження, його святкували, і ось посеред святкування, що сталося? Що ж ми бачимо, що дочка іродіяди, незаконної дружини Ірода? Іродіяда мала дочку, молоду жінку. І що вона зробила? Вона танцювала перед зборами, перед тими, хто зібрався усіма, хто зібрався на це престижне святкування Дня народження Ірода чотиривласника. І вона танцювала, і зауважте, що тут сказано. Продовжуємо читати друга частина шостого вірша. Та й Іродові догодила. Це було йому до вподоби. Подивіться сьомий вірш. Тому під присягою, він обіцяв їй дати. Чого тільки попросить вона. І це дуже важливо. Ми бачимо, що ірод був дуже зворушений, але зворушений не Божим Словом, зворушений не заповідями Бога. Його не цікавила Божа воля. Але коли ця молода жінка танцювала, серед цього святкування дня народження перед іродом, вона цим танцем догодила йому, і що він зробив? У своїй гордовитості він їй сказав Усе, чого тільки попросиш, я клянуся, що дам тобі. Зауважте, те, що він сказав, дуже значиме. Вона догодила йому. І він каже, чого тільки попросиш, я дам тобі. В іншій Євангелії сказано навіть до половини мого царства. І що відбувається? Подивіться восьмий вірш «А вона і слово тут означає бути навченим заздалегідь. Вона, будучи заздалегідь навчена своєю матір'ю, сказала, що вона каже дай мені отут на полумиску. Голову Івана Хрестителя, тут сказано не Івана, а Івана Хрестителя. Чому так? Згадайте, що я сказав раніше: хрещення стосується покаяння, а світ ненавидить покаяння, бо дух покаяння протилежний, він проти духа цього світу, шляхів цього світу. Такою протилежністю було покаяння Івана. Його заклик до покаяння та присвята Івана Божому закону. І дозвольте мені нагадати вам, що ці дві речі йдуть разом. Які дві речі? Дух покаяння та Божі заповіді. Ці дві речі йдуть руч обруч. Отже, вона каже: дай мені отут на полумиску. Голову Івана Хрестителя і цар був дуже, це дуже засмутило його, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, тобто тих, хто був на святкуванні дня народження, звелів дати десятий вірш і послав стяти івана в'язниці одинадцятий вірш і принесли на полумискові його голову івана хрестителя його голову принесли на полумискові його голову та й дали дівчині і що вона зробила А та віднесла її своїй матері і це каже ось про що у цій родині активно діяв той факт, що вони були в гніві, відчували ворожість, оскільки Іван казав їм, що те, чого вони хотіли, не є Божою волею. Це незаконно. І що вони хотіли зробити? Вони це й зробили, заподіяли Іванові смерть. І це дуже пророчо. Бо людей, які живуть покаянним життям, світ тавруватиме. Саме це ми й бачимо за нашого часу. Ми бачимо, як у цьому світі речі швидко змінюються. Ми ближче й ближче до цього часу. Якщо вже не досягли його, коли те, що є добром, світ називає злом. А до того, що є злом в очах Бога, світ пристає, це світ любить, цього світ додержується. Ми живемо за часів, коли покаяння, заповіді, Божа воля, усе це відкидається і ось що є дуже трагічним. Серед багатьох громад, багатьох людей, які читають цю книгу, Відбувається ось що сьогодні зростає число так званих пророків. І ці пророки кажуть неправильне. Вони не кажуть про те, що казали колишні пророки. Вони не закликають людей до покаяння, не закликають людей до побожного способу життя. Вони не кажуть про викриття. А що вони роблять? Лестять слуху слухачів. Вони чують, нібито від Бога точно те, що люди й хочуть чути, але це не пророки. Про це Месія навчав, що в останні дні буде багато лже пророків. Нам треба бути готовими, нам треба бути мудрими, перебуваючи в Божій волі та слові, і тільки розрізняючи Боже Слово ви зможете мати перспективу для розуміння того, що є Божою волею. Тепер подивіться на останній на сьогодні вірш 12-й. А учні його чиї учні Івана Хрестителя Його учні прийшли. це означає, що вони були змушені прийти. Бо вони прийшли не інакше, як через те, що почули про вбивство Івана. Саме так воно й було. Ми бачимо, що цар Ірод, його дружина Іродіяда, ми бачимо, що ці індивідууми вбили людину, яка казала істину. Ось у цьому напрямку й рухається світ. В останні дні так відбуватиметься частіше й частіше. Світ не стерпить тих, хто каже про покаяння і закликає до нього. Отже, а учні його прибули, взяли тіло і поховали його. І що вони зробили по тому? та прийшли і сповістили Єшуа. Що вони сповістили? Те, що сталося, що Іван пред те, що Єшуа був відданий на смерть, і ось останній момент. Пам'ятаєте, чим я ділився з вами? Я ділився тим, що Іван мав послання про покаяння покайтеся, бо наблизилося царство небесне. І Єшуа мав те саме послання. І що ми довідалися? Ми довідалися, що римська влада, а рим це символ світу, римська влада, світський уряд, віддали Івана на смерть. І що ж, ми також бачимо, що та сама Римська імперія віддала на смерті Єшуа. Єшуа поклав своє життя. Ніхто не віднімав його в нього, але ми бачимо ненависть світу до того, хто каже про покаяння і готує інших до Божого царства. Будьте готові, цей час наближається. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходіні з ним шалом з Ізраїля.